Державне регулювання цін на ліки в Україні необхідне, вирішили чиновники і зобов'язали виробників обґрунтовувати оптово-відпускні ціни на медикаменти. Обмежили й націнку на них. Не більше 10% націнка постачальників, не більше 25% націнка аптек. Та якщо деякі препарати ми купуємо, коли хворіємо, скажімо, на грип, то, до прикладу, з артеріальною гіпертензією хворі борються чи не все життя. Лише в Україні гіпертоніків 12 мільйонів. На Тернопільщині недуга зачепила понад 250 тисяч людей. Аби здешевити ліки для таких хворих, частину їх вартості оплачуватиме держава. Відповідною постановою Кабінет міністрів визначив 7 діючих речовин. Знижка діятиме на ліки, які містять ці речовини. Якщо вартість препарату 10 гривень, умовно кажучи, значить, то вже він фактично продається нам по 13,5 гривень, бо є ця націнка 35%. То держава тепер взяла на себе по цих діючих речовинах, вона компенсує населенню, значить, оцю референтну ціну. Тобто, фактично, населення буде платити отих 35%, а не саму вартість препарату. Скористатись знижкою може кожен. Для цього достатньо отримати рецепт від лікаря з назвою діючої речовини та додатковою печаткою. Хворий повинен звернутися до лікаря. Прийшовши до лікаря, маючи відповідні покази, йому буде виписаний рецепт. Цей рецепт є стандартний, форма номер 1, де є бланочок, значить, установи, де ким виданий цей рецепт, значить, де є печатка лікаря, але далі ще є червона печатка, значить, де написано «підлягає відшкодуванню». Далі з рецептом до аптеки. Медикаментів із визначеними для здешевлення діючими речовинами близько 2,5 сотень. Аптекар зобов'язаний показати різні цінові категорії цих препаратів. Який із них купувати, дорогий чи дешевий, кожен обирає сам. Не варто хвилюватись і аптекарям, кажуть в обласному управлінні охорони здоров'я. На початку кожного наступного місяця їм треба подати реєстр отриманих рецептів, за якими ліки хворим продавали дешевше. Гроші, які не доплатили аптеці люди, відшкодує держава. На це до кінця року з державного бюджету то виділили 40 мільйонів гривень. Трохи менше мільйона дісталось і Тернопільщині. У новому році чиновники планують запустити подібну програму щодо інсуліну для людей, хворих на цукровий діабет.